Стосовно заводу шампанських вин. Підприємство знаходиться в банкрутстві. Думаю, що воно безпідставно знаходиться в банкрутстві такий тривалий період часу. Сьогоднішні зауваження, в тому числі з боку департаменту агропромислового комплексу обласної адміністрації щодо неефективного управління державними підприємствами, має своє просте пояснення. Тривалий період часу чиновники, які працюють в обласній адміністрації або в суміжних органах, звикли вважати державні підприємства своєю особистою вотчиною. Для цього порушувалося штучно провадження у справах про банкрутство. Зокрема, показовим є дослідне господарство «Червоний жовтень», яке знаходиться в Балаклійському районі, банкрутство якого почалося з суми в 2 мільйони гривень у 2004 році, і на сьогоднішній день обсяг його заборгованості складає, якщо не помиляюсь, 57 мільйонів гривень. Має безпосереднє відношення до цього підприємства колишній заступник голови обласної адміністрації Віктор Звєрєв. Без коментарів. Така ж сама ситуація може простежуватися по іншим державним підприємствам, які знаходяться в структурі агрополітики, по тим дослідним господарствам, державним підприємствам, які знаходяться в управлінні Академії аграрних наук, оскільки багато чиновників звикли думати, що це їхні особисті підприємства, для обслуговування яких і безкоштовного використання можна потратитись лише на арбітражного керуючого, знайомого суддю і знайомого прокурора. Коли ми починаємо перевірки діяльності цих підприємств, виходить, спочатку медійний, потім організований, потім прокурорський, потім суддівський скандал. По Харківському заводу шампанських вин, призначеному мною для проведення перевірки виконувач обов'язки генерального директора, арбітражним керуючим не був допущений до початку своєї роботи. Така ситуація спостерігається до сьогоднішнього дня. Про жодне рейдерське захоплення жодного із державних підприємств, що, до речі, сьогодні прозвучало з боку Полтавського КХП, жодного рейдерського захоплення, в тому, що міністерство звільняє керівника державного підприємства, на що, до речі, має повне право, і призначає іншого керівника державного підприємства, що безпосередньо входить в компетенцію міністерства, жодного рейдерського захоплення, крім добичі, яка ускользає з рук вчорашнього чиновника, не існує. Впевнений, що в нормальній прагматичній роботі з обласною адміністрацією ми зможемо знайти правильне розв'язання ситуації для ефективного використання державного майна, зокрема державних підприємств.